And I think the story begins and ends with them. And this... Я скажу, що це перший випадок повернення якраз картини за всю історію наших стосунків. І після цього, я сподіваюся, і музей в Дніпрі буде мати там 63 вкрадених картини, насправді. Щось є ще в Сполучених Штатах, ми будемо працювати над цим. Але це відкриває величезні можливості в нашій співпраці з Сполученими Штатами по поверненню культурних цінностей. Thanks to all the partners who have helped us throughout this. Our Ukrainian partners, our partners at the U.S. Attorney's Office, the family and the Potomac Company. Thank you very much. Thank you.